Ранковим селфі з філіжанкою кави або селфі з відпочинку вже нікого не здивувати. Та сьогодні кожен має змогу зробити незвичайний знімок з музейними експонатами. Адже саме сьогодні проходить світовий флешмоб музейного селфі. Ідея започаткувати день селфі належить редактору музейного сайту британці Мар Діксон. У 2014 році вона організувала флешмоб фотографій з експонатами, аби музеї не вважали занадто консервативними закладами. З того часу акція набуває все більше популярності по всьому світу. Українці також долучилися до флешмобу, а у столиці для любителів селфі відкрили навіть Софіївський собор і дозволили фотографуватися там, де у звичайний день це заборонено. Мне нравится делать селфи, но не каждый день. Я люблю выставлять фотографии, которые наполнены каким-то смыслом, какими-то интересными местами. Мне очень понравилась эта идея, которую они придумали, день селфи, потому что в обычный день нельзя просто прийти в собор и фотографировать. И это очень круто, что молодежь приобщается к всемирно известному флешмобу. Софіївський собор є найдавнішим уцілілим пам'ятником з часів Русі. Його збудували ще в 11 столітті. Собор називають скарбницею фресок і мозаїк, а зображення Оранти Богоматері з піднятими в молитві руками є витвором мистецтва. З різних точок мозаїка Діви Марії виглядає у різних позах – стоячи, схилившись у молитві чи на колінах. Тож відвідувачі із задоволенням долучилися до флешмобу і робили селфі на тлі рідкісного зображення. В общем-то, во всем мире музеи приобщаются к этому движению. Тем более, нынешнее время, время Инстаграма, соцсетей, селфи – это уже как неотъемлемая часть жизни. Поэтому и музеи как раз, наверное, и хотят, чтобы пользователи этих соцсетей, это, как правило, молодежь, люди до 30-35 лет, и посещали музеи, которые, ну, наверное, не самое первое место, куда эти люди пошли бы в обычное время. Аби долучитися до світового флешмобу, потрібно зробити селфі на фоні чи у середині музею і викласти у соціальну мережу Facebook, Twitter чи Instagram з хештегом Museum Selfie. А відвідувачі Софіївського собору, які додали ще хештег Селфі Софія Київ, братимуть участь у розіграші безкоштовної екскурсії до святині. Розаліна Богданович, Лілія Лісова для Укрінформ.